Привіт! В цьому відео ми поговоримо про ще одну важливу концепцію об'єктно-орієнтованого програмування, а саме про поліморфізм. Отже, по назві можна здогадатися, мова йде про якусь велику кількість форм чогось, так? Тобто слово поліморфізм означає багато форм, і в програмуванні воно відноситься до методів, функцій, операторів, які відповідно мають одне і те саме ім'я, але можуть виконуватися на різних об'єктах, класах тощо. І, як це не дивно, ми вже частково знайомі з певним прикладом поліморфізму, а саме з функцією len, яку ми використовували. Зокрема, ми її викликали на рядках, ми її викликали на списках, ми її викликали на кортежах, словниках тощо. І от трошки згадаємо, ми з вами створюємо відповідно рядок, так? І у нас є приклад застосування функції len, який визначить відповідно довжину рядка. Далі у нас є відповідно список. У нас є список з трьох, так мовити, елементів рядкового типу, типу string. І функція len тут визначить кількість відповідно елементів в нашому створеному списку. У нас є кортеж теж з трьох елементів, і функція len тут вже визначить відповідно кількість елементів у кортежі. Тобто це якраз і, як це не дивно, приклад поліморфізму. От таким чином. Тобто ми вже з цим стикалися. Давайте подивимося на приклад на цей у Visual Studio. Ось він. І давайте запустимо його на виконання. Як ви бачите, дійсно відпрацювала наша функція. Перший, відповідно, застосування функції len вивів нам довжину нашого рядка str1. Тут, як ви бачите, 25 символів. Далі len для списку вивів кількість елементів у списку 3. І len для кортежа вивів кількість елементів у кортежі, їх теж 3. От таким чином. Що ж, і відповідно також поліморфізм він може застосовуватися, звісно, що і на класах. В контексті об'єктно-орієнтованого програмування це буде стосуватися певним чином методів, зокрема класів, в тому числі, тобто один і той самий метод на різних класах відповідно може застосовуватися. Тут ви бачите приклад. Ми створили з вами клас Cat, в ньому всього лише один метод sound, і відповідно який виводить на консоль просто тричі мяу, так? Тобто це відповідно звук кішки. Кішка нявчить. Далі у нас є клас dog, відповідно в ньому теж є метод sound, але тут собака вона гавкає, відповідно ви бачите, виводитися на консоль буде вуф-вуф-вуф, так би мовити, так? От. Ну і ми створюємо з вами два об'єкти: cat1 типу клас cat і dog1 клас dog, і відповідно відпрацюють ці методи. Метод має одну і ту саму назву, просто в межах різних класів. От таким чином. Давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Так, ось він, якщо не помиляюсь. І зараз ми запустимо його на виконання. Як ви бачите, методи відпрацювали, ми бачимо, відповідно, тут у нас кицька м'явчить, собачка гавкає. От таким чином. Що ж, і давайте з вами відповідно подивимось на наступний приклад, який у нас якраз пов'язаний з наслідуванням, яке ми розглядали до цього в попередньому відео. Отже, відповідно, поліморфізм він якраз дуже часто застосовується і в наслідуванні. У нас може бути батьківський клас, в якому відповідно буде, наприклад, певний метод, а в класах відповідно дочірніх нам потрібно буде модифікувати цей метод для потреб, наприклад, цього конкретного класу. Як ви бачите, тут у нас є, умовно кажучи, клас Animal, відповідно, який має відповідно один всього лише метод для спрощення, для ілюстрації, так, це sound.
який у нас відповідно просто буде виводити на консоль Animal Sound, звук, який, так би мовити, видає тварина. Так? От. І у нас є класи дочірні cat, дочірні від Animal, і Dog, дочірні від Animal. Вони порожні, так? Тобто ми успадкуємо той метод sound, який у нас є у батьківському класі, в класі Animal. І при створенні об'єктів типу cat і dog, викликаючи метод sound, ми будемо отримувати відповідно результат у вигляді виведення на консоль Animal Sound рядка. Давайте в цьому пересвідчимося, запустивши цей приклад на виконання. Так. Як ви бачите, виводиться дійсно на консоль Animal Sound обидва рази, тобто і для Cat, і для Dog воно працює. Як же тут застосувати поліморфізм? Найпростіший спосіб – це просто перевизначити метод Sound для класу, відповідно, Cat, і для класу Dog для потреб цього класу. Тобто для кицьки у нас буде, відповідно, Sound Self. Ну і будемо виводити на консоль м'яу. Так. А для собачки у нас буде відповідно теж перевизначено dev sound self і будемо виводити на консоль вуф. От таким чином. І тепер у нас відповідно для потреб класу ми зробили, використали поліморфізм для потреб класу. У нас відповідно киська буде нявкати. Ми перевизначили по суті метод sound в дочірньому класі. Для відповідно собачки у нас відповідно буде застосовуватися вже sound, відповідно перевизначений тут, і буде собачка у нас гавкати. От таким чином. Тобто, давайте запустимо цей приклад ще раз на виконання. І, як ви бачите, дійсно, кицька нявкає, собачка гавкає. От таким чином. В принципі, це такий доволі розповсюджений приклад для розуміння поліморфізму, максимально спрощений, щоб не ускладнювати. Сподіваюсь, не надто сильно тут якось заплутано все вдалося пояснити. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. Дякую за увагу і до наступного відео.